Це «Вертикаль влади». Ми повернулися, говоримо про підготовку України до опалювального сезону. У нас у студії гості Валентин Землянський, директор енергетичних програм Центру світової економіки та міжнародних відносин, і Михайло Волинець, голова профспілки гірників. Також нам допомагає в нашій роботі ведуча Світлана Черенико. Тож ми закінчили на тому, що є проблема із тим, що навіть із-за кордону ми не зможемо завозити вугілля. Так. Просто ніхто не стане давати кредити до тих пір, поки не буде подолана корупційна складова в паливно-енергетичному комплексі. Поки міністри, їхні команди не перестануть красти. Це одне питання. І давайте ще прослідкуємо інше. В Росії почали купувати знову в великих об'ємах електроенергію з 27 липня цього року. А з 27 липня почали зупинятись наші теплові електростанції. Наприклад, Вуглегірська, 27-31 Слав'янська, 1 серпня Зміївська, 1 серпня Придніпровська, Криворізька. Розумієте, да? І чому в цій ситуації українським електростанціям не вистачає вугілля? От дивіться, російські електростанції зупиняються, да? Тобто російські, тобто українські електростанції зупиняються, і в той же час в великих об'ємах купуємо російську електроенергію. І в той же час заарештовується вугілля, наприклад, на Слов'янській тепловій електростанції. 18 тисяч тонн вугілля. Воно завезено на нашу територію і стоїть в вагонах. Тобто там причина в чому? В тому, що воно нібито контрабандне, це вугілля? Воно поставлено із Донбас-антрациту, із Красного Луча. Пропустили через кордон, є контракти, компанія, підприємство державне зареєстровано на нашій території, сплачує податки. І комусь вигідно його тримати на колесах і в той же час купувати електроенергію за кордоном. Тобто, очевидно, Путін диктує нашим керівникам влади, вищим особам влади, диктує свою волю. А вже такі міністри, як Демчишин, виконують цю указівку від осіб, які займають перші щаблі в державі. Складывается впечатление, что действуют по принципу, чем хуже, тем лучше. Вот что, вот какое впечатление как бы оставляют все действия, которые, ну вот еще раз вернемся, да, с июня месяца. Говорили о необходимости, как бы и профсоюзы говорили, и представители компании говорили о необходимости начала подготовки к отопительному сезону в энергетике с марта, не с июня. Не с августа, как сейчас вот мы сидим, как бы обсуждаем эту ситуацию, а с марта месяца. Кстати, то же самое касается и газового сектора, и там точно так же. То есть благополучно все кивали головами, все говорили, да-да, очень надо, да, как-нибудь оно да будет. Но извините меня, мы с ситуацией, когда за две недели, вот прошедших с конца июля вот до сегодня, мы имеем как бы сработку 200 тысяч тонн. Уже 1,5 миллиона, которых рапортовал министр, они превратились в 1,3 миллиона. То есть мы не накапливаем уголь, мы его срабатываем. Это ну, не зима. Это не зима. С вугіллям зрозуміло відносно, так? Давайте про хороше щось поговоримо. У всьому світі дешевіє нафта. Можливо, дійсно буде трохи дешевший газ. Якось це вплине, скажімо так, на здешевлення тарифів для населення? Чи це не має ніякого значення? Така ціна на бензин зменшилась в Україні? У нас відбувається ну, парадоксальніша ситуація. Про бензин. Замечательно. Давайте о хорошем. Ціна на бензин в доларовому еквіваленті знизилась. Это я вам вот как автомобилист могу сказать, да, если пересчитать мой бак в долларах, он стал дешевле. Причем хорошо дешевле, процентов на 30. Если пересчитать его в гривне, он стал дороже в 2,5 раза, чем я платил до того. Наши громадяне отримують зарплату в гривнах, а не в долларах. Да. А импортируем мы в долларах, акцизы платим в долларах. Евро, извините, 195 евро за 95-й, как бы идет акциз за тонну. Да, вот. Поэтому, соответственно, и цена ушла вверх. То, та же самая ситуация с газом. Вы поймите простую вещь, что как бы, когда вот, у меня были встречи с европейскими представителями Европарламента, Европейской комиссии, они говорят, мы не можем понять, у вас на 300%. Я говорю, подождите, не на 300, а на 600. И как на 600 уважишь? И когда садишься и показываешь им с карандашом в руках, что, ребят, вот эти 200 кубометров, которые социальные там оставили населению по 3600, да, а по 7200 как бы продают все остальное, я говорю, ну вот вы себе представляете, это, причем представительница с Восточной Германии, она понимает, она даже по-русски говорила, как бы на школе учила. Вот. Хотя при этом она прекрасно владеет еще английским и французским параллельно. Да, то есть человек с широким, широчайшим кругозором, когда ты говоришь, как бы, вы можете за 200 кубометров зимой отопить свой дом? Она говорит, нет.
А как вы вообще договора заключаете? Там цена есть? Я говорю, нету цены. Тарифа нету. Вот там захотел регулятор, поставил цену, как бы, и вот следующий месяц... В ручном режиме. А говорит, так это не договор. Я говорю, ну мы в таком, и по электроэнергии, и по газу, там, и по другим коммунальным услугам, можем, вот как нам выставить, у нас нет альтернативы. Мы не можем пойти на альтернативу. То же самое касается на сегодняшний день и газа. То есть от того, подешевеет он импорт или не подешевеет, это никак не отразится на население. Потому что тарифи устанавливает регулятор. Вот то, о чому ми говорили сьогодні тут так, вже. Так, я хочу ще сказати як профспілковець, в чому проблема. Це ж не тільки в ціні, не тільки в тому, що люди все ж таки не можуть сплачувати або дуже важко сплачувати такі високі, необґрунтовані тарифи. Постійно приймаються інші закони, які дають змогу кредиторам забрати в тебе квартиру. Чи забрати бізнес, тримати тебе в повній напрозі, кримінальні справи. Ініціатив Арсенія Яценюка, да, до речі, як ви до неї ставитесь, про те, щоб ввести кримінальну відповідальність за боржникам, які не платять за комунальні тарифи. Тобто на минулому тижні прозвучала така фраза. Ну, бачите, це безвідповідально з боку влади. Так зробіть кроки на те, щоб населення бачило, що влада турбується про людей, про простих громадян, що тарифи стали прозорі. Що корупціонерів відігнали від ринку вугілля, інших енергоносіїв. І тоді наступний крок. Мені цікаво, як із 1200, наприклад, пенсії, 1600 сплачувати лише за опалення. Я вже мовчу про всі інші комунальні платежі. От це самая большая, как бы, подвох і маніпуляція по отношению к населению. Правительство бравирует тем, что оно максимальное количество людей хочет загнать туда, за Можайск, да, то есть как бы за 101 километр. Чем больше количество людей получит субсидии, это означает, что тем больше количество людей и семей оказалось за чертой бедности. Вадиме, я був свідком, коли шахтарям не платили заробітну плату. Так? І вони обурені, застрайкували, обурені, приїхали в Київ. Зустрілися з міністром Демчишини. Він каже, чому ви субсидію не оформляєте? Міністр навіть не розуміє, що вони не мають права на субсидію, тому що вони мають роботу, і їм нараховується заробітна плата. А те, що вона не виплачується, це вина цього ж самого міністра Демчишина. От розумієте, в чому цинізм і рівень некомпетентності, безвідповідальності перед цими людьми? Це момент перший, момент другий. Проблема не в високому тарифі. Проблема в низькій зарплаті. То есть не вопрос, пусть газ стоит 7200, пусть электроэнергия стоит там 2 гривны, не проблема. Вопрос в том, чтобы потребитель имел возможность оплатить и коммунальные услуги в совокупности не превышали 20% дохода. Что это означает? Языком цифр, чтобы было понятно, без процентовки. На сегодняшний день средняя зарплата по Украине 3,5 тысячи гривен. То есть, соответственно, вот 20% от 3,5 тысяч, да, это вот 700 гривен, это подъемные деньги для того, чтобы платить за коммуналку. Вы хотите поднять коммуналку до уровня 2, 2,5, там, 3 тысячи гривен. В целом я беру и газ, и свет, и коммунальные услуги платить. Не вопрос, ребята, 18-20 тысяч средняя зарплата по Украине. 20% от дохода люди спокойно будут платить за коммуналку, без проблем. Сейчас же просто предлагается, как бы, ребят, мы вам поставим европейские тарифы, а вот с зарплатами, ну, как-нибудь потом. Так вот, как-нибудь потом это просто не, ну, не сработает. Так это дело... Ну, на чому хтось збагачується. Абсолютно. Є ресурси. Якщо у когось стало менше, то хтось отримав більше. І тоді питання, хто і куди діваються ці ресурси? Добре, в цій всій ситуації, я розумію, що це і вугілля, і газ, і все інше, це складові однієї проблеми. Що потрібно робити? У нас також постійно говорять уряд про те, що ми робимо реформу в паливно-енергетичному секторі. Якщо не брати до уваги підняття тарифів, що потрібно робити і що роблять на сьогоднішній день? Нічого не роблять. Ну, наприклад, окрім підняття тарифів. Вугільні галузі, наприклад, міністр оголосив. Ну, ви говорили про те, що немає, наприклад, альтернативи споживачу, да, купити газ, скажімо, у кількох різних компаній, які могли б запропонувати дешевше, дорожче. Смотрите, ми тут вступаємо в очень сложную територію, потому что это вопрос реформирования рынка электроэнергетики в целом. Это очень сложная процедура. Нельзя сказать, мы начинаем реформу. Но вот господин Яценюк как бы сказал, а давайте вот мы с сентября месяца запустим в тестовом режиме прямые договора. Так вот я вам скажу, что на сегодняшний день прямые договора будут выглядеть исключительно как в 90-е, бартер. То есть крупные промышленные потребители, чтобы не остаться без электроэнергии, они будут искать на шахтах, на всех возможных, закупать уголь, сами финансировать и продавать этот уголь, ну, да, генерации. Не разблокованные, не платежи, это раз. А главное, что не сформованы балансы, как по электроэнергии в Украине, так и по нафте, по газу, так само и по вугілю.
Міністр Демчишин анонсував програму реформування вугільної галузі. Що собою передбачає програма? Закриття шахт. Ну, і доведення їх до банкрутства. Таким шляхом ішло більше багато нічого. Країн. Та сама Англія закрила дуже давно вугільні шахти. Тобто щось... Англія мала інші ресурси. І Англія робила це з нормальним обличчям. Шахтарі, які залишилися без роботи, їм виплатили. Там страйки були теж дуже суттєві. Дуже потужні страйки. Але кожному учаснику навіть страйку, 800 шахтарям, які були занесені в чорний список, не могли далі працювати в вугільній галузі, вони отримали компенсацію, купили собі красиві будинки. Такого рівня була компенсація. Я виїжджав, зустрічався і пив пиво вдома у цих стрікарів в Великобританії. Это что касается угольной, что касается электроэнергетики, да, можно. Сам ринок буде працювати, ну, сама модель очень красивая, действительно, європейська. Вона дасть можливість і для потребителя, как бы. Но, к сожалению, когда у нас говорят о третьем энергопакете, забывают, так сказать, вот смотрят на букву, да, буква и дух закона. Вот букву чтят отлично, как бы. Третий энергопакет у нас реализуется, ну, ура, законы правильные принимаются. Вот Минэнерго, правда, вот закон о рынке электроэнергии все никак не может доработать, хотя постоянно рапортуют, что они его уже подготовили, но без слез его читать нельзя. Но мы сейчас не об этом. А речь идет о том, что у нас вся реформа, вот с чего мы начали, она упирается в поднятие тарифов. И говорят, вот мы тарифы поднимем, и тогда будет рынок. Не будет рынка. До тех пор, пока на рынке будет монополист, например, на газовом рынке. Ну, то есть, хотите, не хотите, как бы вам придется покупать как бы газ у НАК «Нафтогаз Украины» или «Облгаз». По необґрунтованным тарифам. Да, ну вот разделили, как бы, вот «Киевгаз» разделили. Теперь вам поставляет «Киевгаз» там ОАО и ООО, там, как угодно. То есть, две компании, «Киевгаз» разделен на две компании. Одна поставщик, другая транспортер. А тарифы однакое? Никаких предприятий. Тарифы при этом не поменялись, тарифами занимается регулятор. То есть, к этому нужно двигаться постепенно. Это, во-первых, а во-вторых, о любых реформах можно говорить только в том случае, когда стабилизирована ситуация в экономике и в энергетике, да, ну как в части экономики. Потому что то, о чем говорит Михаил Яковлевич относительно баланса, как можно создать баланс, энергобаланс страны, если мы не понимаем, какую экономику мы строим. А те, що країна воює, це якось ж дає. Вот, знаете, так, на войну проще всего списать. Знаете, на войну и на Путина. У нас как бы во всех проблемах виновата война и Путин. Но когда проблемы начинаются на территории Украины, там где-то напрямую зависит от решения того же кабинета министров или министра энергетики, почему-то оказывается, как бы, что он и там. Вот он и туда еще пробрался. Ну, то есть давайте некомпетентность, да, безответственность и головотяпство, как говорили, так сказать, в старорежимные времена, не списывать на войну, как бы, и на агрессию. Абсолютно верно. Коли вдається подивитися якісь документи або інформацію про кредити, які Україна намагається взяти чи бере. Ну, до речі, нам... брала, я б навіть так сказала. Доларів, так? На закупівлю, на закачування газу. Коли питають, а чи ви провели ефективну реформу, говорять, війна. Коли стоїть питання про інтеграцію України в європейське пространство, то знову я вчора почув від високопосадовців Кабінету міністрів, війна. Я дивлюся, вони там пишуть велику справку, от війна. А я питаю, а повага до власного народу з боку влади? А відповідальність з боку влади? А корупція? Ви що думаєте, що про це там не знають? Я кажу, ви що, не думаєте, що я як проспілкуюся, я зобов'язаний на міжнародний рівні подавати сигнали і глобальним проспілкам про те, що в нас порушуються права громадян, про те, що самий низький рівень життя, про те, що немає соціального діалогу. А вони кажуть, а ви не пишіть негатив, ви пишіть хороше, позитив про ефективно зроблені нами реформи. Я кажу, наведіть хоч один приклад позитивно зроблені реформи. І я про це напишу, я про це буду інформувати світове співтовариство. А в іншій ситуації ви доведете всю країну до банкрутства. Буквально 30 секунд вам на, скажімо так, відведення коротенько резюме. Бо я очень надіюсь на змінення ситуації, причому змінення ситуації в ближайшее время, потому что в отличие от некоторых високопосадовців, да, у меня нет домика в Монако или на берегу Женевского озера, и зимовать я буду в Киеве, и дети мои будут зимовать в Киеве. И очень не хочется замерзнуть этой зимой. Поэтому я надеюсь, что все-таки здравый смысл в нашем правительстве восторжествует. И страна будет подготовлена как по углю и по газу к отопительному сезону. Вадим, ты, очевидно, знаешь какие-то секреты. У нас дуже мало часу. Я теж хочу подати оптимістичний сигнал нашому суспільству. Але насправді я не бачу нічого позитивного, що може зараз зробити влада
нинішня влада, кабінет міністрів, президент, їхнє оточення, для того, щоб виправити ситуацію в паливно-енергетичному комплексі. Хіба що мороз застави бігати взад-перед. І може, так, я вам щиро дякую за те, що ви прийшли до нас і розказали про проблеми паливно-енергетичного комплексу. Будемо сподіватися, що все-таки не мороз, а ще серпнева спека примусить уряд робити щось у цій галузі. Щиро вам дякую. Нагадую глядачам, це був Валентин Землянський, директор енергетичних програм Центру світової економіки та міжнародних відносин, і Михайло Волинець, голова профспілки гірників. Дякую вам. На все добре. Як хочеться вірити в те, що колись наша влада почне думати про народ, а не лише про себе. І все ж таки, що цієї зими ми не замерзнемо.